Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Серцем вдома. Відкритий продовжує цикл сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але рахують дні до свого повернення. Сьогодні розповідь про наших у Німеччині. Пошили вже понад 300 комплектів спецодягу для рятувальників. У Кам'янському працює підприємство, яке евакуювалося із Сєвєродонецька. Мистецтво задля ЗСУ. Другий благодійний арт-наступ у Дніпрі зібрав майже 400 тисяч гривень на дрони, автівки та засоби захисту для військових. Про це та інше більш детально. Тяжко поранені, але міцні духом. У Дніпрі медики щодня рятують українських вояків. Опікове відділення однієї з міських лікарень завантажене на 70%. Тут медики роблять неможливе, практично вишкрябуючи своїх пацієнтів з лап смерті. Фахівці кажуть, порівняно з 2014 роком профіль їхньої роботи змінився. Замість побутових травм нині лікують опіки та роблять реконструктивні операції військовим. Захисники ж постійно дякують ескулапам за професіоналізм і відданість справі. Та попри важкі поранення, знову рвуться в бій. Артему лише 22. Він недавно закінчив бакалаврат, а потім почалася війна, і він вирішив пов'язати своє життя із військом. Аж раптом ракетний обстріл окупантів. Хлопець каже, був у шоці. Пам'ятає вибух, пилюку, спалах. А далі вже не біжить, а летить. Зізнається, думав, що все. Зараз радіє, що йому пощастило вижити. У мене отут на руці теж кожу наложували. Оця в мене бистріше загоїлась, тут у мене, от як бачите, тут саме найбільше, що в мене теж кожу наложили, то воно тут теж такі опіки були. Я не знаю, де такі врачі беруться, але вони просто, пацанів, мене просто з того світа по кусочкам все збирають. Поряд з Артемом – мама. Жінка розповідає, про поранення сина дізналася одразу. І за кілька днів приїхала з Польщі, де була на заробітках в Україну. Нині невідривно сидить поруч і тримає Артема за руку. Це рішення його. А я вже як мати підтримала його. Він в мене один син. Так. І тепер я його підтримую. А в сусідній палаті Віталій. Після обстрілу 120-мм мінами їхніх позицій на Донецькому напрямку, третина його побратимів отримала важкі поранення. А його самого, каже військовий, посікло осколками ворожих снарядів. Один поцілив у ногу, інший наскрізь пройшов через стегно. Ще один ледь не залишив бійця без руки. Віталія врятував друг, який закрив його своїм тілом. Я розумію, що він мене прикрив собою, грубо говоря. Большое, все, что летело большое, пришло на меня, а все, что летело мелкое, оказалось в нем. Зараз життю Віталія нічого не загрожує. Позаду складні операції та пересадки шкіри. До кінця літа в чоловіка реабілітація. Військовий каже, дякую лікарям щодня. У мене рука на 3 сантиметри коротше, но вона моя. Медики говорять, характер травм їхніх пацієнтів змінився. Зараз переважно мають справу з великою кількістю опіків у поранених та реконструктивних операцій. Їх роблять, коли у військових глибокі рани і вони потребують пересадки шкіри. Лікарі наголошують, для них надважливо зберегти нашим воїнам здоров'я. На сьогодні в нас є певна насторога стосовно комбінованих травм. Це мінно-вибухові травми, тобто ми не можемо виключити і травми грудної клітки, і травми брюшної порожини. Тому ми тісно взаємодіємо з лікарями інших наших лікарень для діагностики, своєчасного лікування. І буває таке, що є поранені опіки, але вони лікуються в торакальній хірургії, в абдомінальній хірургії, а потім ми вже робимо свою роботу. Проте, попри важкі поранення та опіки, в наших військових бойовий дух. Кожен мріє якнайшвидше одужати і повернутися на передову. Кажуть, заради перемоги України готові стояти до останнього подиху. Альона Вєтрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Зараз ситуація на Дніпропетровщині стабільна та контрольована. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Водночас прикордонні території області під постійними обстрілами окупантів. Усі вихідні ворог гатив зградів, смерчів та далекобійної артилерії по Зеленодольській громаді. Внаслідок ворожих атак в Зеленодольську сталася пожежа на території одного з дачних кооперативів. Окрім цього, пошкоджені кілька багатоповерхівок, будівля ДЮСШ, пошти та будинок культури. Через вогонь рашистів постраждали двоє місцевих жителів. Їм надали медичну допомогу, загрози життю немає. Від шпиталізації люди відмовилися. Забороняється зараз пересуватися парками, утриматись від відвідування дач, максимально убрати дітей з вулиць і при можливості вивести їх поки що з нашої громади. Тому що зараз наша громада перебуває не дуже в гарячій точці зіткнення Херсонщини та Дніпропетровщини, де йдуть за бої за нашу територію, за визволення нашої Херсонщини. Під обстрілами також були паркова та прибережна зони Зеленодольська. Там фахівці виявили воронки та уламки від градів. Через небезпеку місцева влада заборонила відвідування парків і території поряд із водосховищем. Там працюють ДСНСники та поліція. Розмінуємо країну разом. ДСНСники розробили дві навчальні програми для підготовки саперів та ідентифікаторів. Підготовка нових спеціалістів на часі. Бо з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад 300 тисяч кілометрів території держави стали потенційно небезпечними. Щоденно рятувальники знаходять і знешкоджують від 2 до 5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Програма навчання для саперів – 4 тижні. Тут готуватимуть фахівців, які зможуть знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Друга програма – ідентифікатор. Після фахівці зможуть проводити попереднє розпізнавання підозрілих предметів. Ідентифікатори сьогодні найбільш затребувані. Навчені спеціалісти допоможуть значно знизити час розмінування та зменшити заміновану площу. Термін навчання – 3 дні. Додаткова інформація на сайті min.dsns.gov.ua. Буде 4 замість 3. Українці за 3 дні зібрали кошти на 4 турецькі ударні безпілотники. Нагадаємо, 22 червня волонтер та шоумен Сергій Притула оголосив благодійний збір на покупку байрактарів. Ціна – 500 мільйонів гривень. На збір планували витратити тиждень. Однак щойно Сергій Притула кинув клич, на його рахунок моментально посипалися зарахування. Приєднався до ініціативи і дніпровський блогер Ігор Лаченков. І на байрактари назбирали не за 7 днів, а за 3. Українці так запопадливо перераховували на безпілотники, що замість півмільярда гривень вийшло 600 мільйонів, а отже смажити орків будуть аж 4 байрактари. Проєкт назвали «Народний байрактар», і він таким дійсно став. Про мегазбір українців написали навіть в онлайн-енциклопедії «Вікіпедія». Це був проєкт єдності, і дуже хочеться, щоб ми це далі несли у собі. Розуміння того, що великі справи тільки гуртом, міняти світ тільки гуртом, міняти себе тільки гуртом. І ну, я коли дивився на те, як дівчатка якісь там пишуть «Лучший шопінг Байрактар», я просто знов сльози на очі наверталися від того, як ми всі дружно об'єдналися навколо чогось. Задача була за 7 днів зібрати на 3 байрактари. Ми зібрали на 3 байрактари за 3 дні. І навіть на 3, і навіть трошки зверху ще залишилося. Причому настільки зверху залишилося, що беремо ще один. От, трошки не стримуюся, здається. За нашу та вашу свободу. У Варшаві на Замковій площі сьогодні відкрилася виставка російської військової техніки, знищеної або захопленої ЗСУ. Це перша експозиція за межами України, повідомили в Міноборони. На виставці бойовий танк Росармії Т-72, який спалили на Київщині 31 березня. Самохідна артустановка. Її ЗСУ потрощили на Сумщині. Крім того, відвідувачі можуть також побачити зразки снарядів реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Організували виставку Міністерство оборони України та канцелярія прем'єра Польщі.
Практично весь світ за Україну. На вихідних на 4 континентах пройшли майже півсотні мітингів на підтримку захисників Азовсталі. На вулиці під гаслами «Азовсталь Free Mariupol Defenders» вийшли мешканці 30 країн. Зокрема, Туреччини, Великобританії, Грузії, США, Канади, Японії, Швеції, Німеччини. Ці акції – прояв підтримки не тільки захисників Азовсталі та їхніх родин, а й Маріуполя. Його жителі пережили жахливі випробування, і сьогодні місто живе з надією на якнайшвидшу деокупацію. Мітингувальники одноголосно закликали не забувати про героїзм українських захисників, а також забезпечити полоненим належні умови та сприяти їхньому скорішому звільненню та поверненню додому. Сильних та незламних духом продовжують зображати на малюнках. Асоціація родин захисників Азовсталі поширює арт-роботи, присвячені Маріуполю. Все, аби про героїзм бійців не забували ні в Україні, ні у світі. На адресу асоціації надсилають десятки робіт, що вражають та захоплюють мужністю і нескореністю українських військових. Рідні азовсталівців просять продовжувати творити та надсилати свої творіння на електронну адресу, яку ви бачите на своїх екранах. 1700 робіт, понад півтисячі декоративних виробів на 3 майданчиках. Дніпро вдруге пішло в арт-наступ. Гроші цього разу збирали на ЗСУ. Що на них придбають та хто долучився до благодійного вернісажу – дивіться в нашому сюжеті. Козаки, кораблі, соняшники – ще сотні картин зібрали на виставці у сквері Прибережному. І поки одні люди тут бігають поміж мольбертами… Для інших з імпровізованої сцени лунають співи – патріотичні. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. От, наприклад, Оксана прийшла на арт-наступ із чіткою метою – шукає дитячу картину. Дуже подобаються картини, які малюють дітки. Думаю, що оберу якусь. Тим часом Олег Вікторович зі своєю вже визначився. Купив майже найдорожчий лот. За 1000 гривень взяв картину із зображенням квітів. Відчуття миру, відчуття доброти. Квіти завжди якийсь позитивний настрій. От тому вибирав квіти. Оцю вибрав ось цю картину. Картини так само, як і декоративні вироби, тут можна обирати за донати від сотні до 5000 гривень. Кожний витвір позначений наліпкою певного кольору. Деякі люди не розуміють, як правильно определити це. Я підводжу і ми разом дивимось, потім я підвожу для нашого столику і ми показуємо цей колір, скільки коштує. За такою ж схемою виставка ще на 2 локаціях, окрім скверу Прибережного, на набережні та вулиці Яворницького. Загалом на них представили 1700 картин та понад півтисячі декоративних виробів. І це найбільший арт-вернісаж за всю історію Дніпра, кажуть у мерії. Відверто скажу, митці певний час вагалися, як бути, чи можна от повністю позбутися картин заради оцих святих цілей, які ми переслідуємо. І в кінці кінців всі, хто беруть участь, це фактично краще з кращих. І кращі роботи на цю виставку надавали не лише художники із Дніпра, а надсилали й з Київщини, Херсонщини, Одещини та Харківщини. Деякі митці навіть лишили на них записки з особистими історіями. Я дівчинка. У 2020 році приїхала з міста Волноваха, Кам'янське. В Волновахі жили мої бабуся та дідусь. Зараз їх вдома більше немає. Тобто це така дуже емоційна робота і насправді те, що ми зараз робимо, ми робимо для нашої перемоги. Усі кошти, зібрані на арт-наступі, підуть на потреби Збройних сил України. Це дрони, це автомобілі з високою прохідністю, це засоби особистого захисту та таке подібне. На арт-наступі вдалося зібрати приблизно 400 тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, ніж минулого разу. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».
Соняшникова форма. Під такою назвою один з японських футбольних клубів представив нову форму. Вона у синьо-жовтих кольорах. Всі отримані кошти від продажу дрес-коду футболістів японці направлять на допомогу Україні. Також клуб на домашніх матчах роздаватиме насіння соняшника – національної квітки українців, щоб її пелюстки квітли в різних містах. Українська пісня лунає і за кордоном. Сьогодні ми завершуємо цикл сюжетів «Серцем вдома» героїнею, яка про тугу за батьківщину розповідає піснями. Діана разом з донькою в Німеччині з початку березня. Аби розповісти світу про війну, давала акапельні концерти не тільки місцевим, але й виступала на благодійних заходах. Як пісня рятувала від туги за Україною? Дар'я Пшенична розкаже. Пісенні конкурси, репетиції, українська музика та мир – усе це було у Діани Кальметової, керівниці ансамблю народної пісні. Однак одного дня в щасливе життя увірвалася війна. Ніхто не мог повірити в те, що насправді це все серйозно і по-справжньому. Десь тиждень ми сиділи вдома і ховалися так само, як і всі українці, по підвалам. Діти дуже боялися засинати. Ми вирішили, що ми повинні поїхати в безпечніше місце. Цим місцем для родини виявилася Німеччина. Як і більшості українців, родині Діани довелося декілька днів добиратися до місця призначення. Випробуваннями стали черги, важка дорога та ночі без сну. Однак вагому роль зіграла підтримка волонтерів та просто небайдужих. Люди дуже сильно підтримували всіх українців, які приїхали. Надавали допомогу, хто чим міг, або транспорт, де треба поїхати, якісь документи заповнити. Допомагали з заповненням документів, допомагали з одягом, з їжею. І хоча Німеччина з її старовинними архаїчними вуличками та спокійним ритмом життя одразу припала до душі Діани, однак серце країлося від туги за рідним українським куточком. Коли ми приїхали до Німеччини, моє серце вагалося розповісти всьому світу про наші традиції, українську культуру, українську пісню. І тому, звичайно ж, в перші дні всі почули в нашій місцині про те, як ми співаємо. Ми співали акапельні пісні. Відтак виступи для місцевих переросли у благодійні концерти. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Гроші, зібрані після благодійних виступів, родина передає на допомогу таким, як і вони, біженцям. Хочеться, щоб справді настав швидше вже мир на Україні, щоб ми могли повернутися до своєї домівки, до своєї роботи і почали жити ще краще, ніж було. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовного проїзду більше не буде. У Польщі з 1 липня скасують безплатний проїзд для українців залізничним транспортом. Про це повідомляє сайт польського залізничного оператора. Відтак, правила видачі безкоштовних квитків для українців діятимуть до 30 червня включно. Нагадаємо, з 1 по 30 червня громадяни України можуть безкоштовно курсувати в містах, які знаходяться на східному кордоні. Це Хелм, Дорогуськ, Люблін, Грубешів, Перемишль, Загуш, Ярослав та Жешов. Станом на сьогодні послугами польської залізниці вже скористалися понад 2 мільйони біженців з України. Вони змінили прописку, але продовжують робити свою справу – шити для українських рятувальників спецодяг. До Кам'янського переїхало підприємство «Укрпошстандарт». Це провідний український виробник спеціального захисного одягу для пожежників і рятувальників. Підприємство евакуювалося на Дніпропетровщину із Сєвєродонецька за програмою «Релокація бізнесу». На новому місці підібрали працівників, встановили обладнання і почали шити захисну одежину для ДСНСників.
Переїхали, змонтували вивезене з Луганщини сучасне устаткування і почали шити. Науково-виробниче підприємство «Укрпошстандарт», яке евакуювалося до Кам'янського, багато років виготовляє форму для українських рятувальників. Як парадну, так і для роботи в умовах високих температур та відкритого вогню. На сьогоднішній день у нас працює близько 15 людей. Ну, підприємство і надалі набирає висококваліфіційні кадри швачок. Дякуємо дуже центру зайнятості, ми співпрацюємо з ними. До Кам'янського евакуювалися не всі працівники підприємства, тому на новому місці одразу взялися за пошук кваліфікованих фахівців. Найняли додатково швачок, кравців та закрійників. Проте вакансії є й досі, кажуть у міському центрі зайнятості, який підбирає персонал для «Укрпошстандарт». Крім того, на підприємстві обіцяють додаткове навчання просто на робочих місцях. На це підприємство ми пропонуємо вакансії як нашим громадянам, так і внутрішньопереміщеним особам. Вакансії є на цьому підприємстві конкретно, тому ті особи, які мають досвід роботи, які мають професію швачка, будь ласка, звертайтесь до центру зайнятості, ми дамо контакти і направимо на це підприємство. Через повномасштабну російську агресію чимало підприємств припинили свою діяльність, а люди залишились без копійки у гаманці. Проте завдяки взаємодії центрів зайнятості та виробництв українці знаходять нову роботу, а роботодавці – потрібні їм кадри. Юлія Шлемова вимушено виїхала із Сєвєродонецька, але й гадки не мала, що в евакуації влаштується працювати на підприємство з рідного міста. Ми переселенці з Сєвєродонецька. И, конечно, первое время очень растерялись, даже не знали, будем ли мы вообще работать. А благодаря тому, что центр занятости нам предоставил рабочие руки, столько людей, и поэтому мы поняли, что есть смысл открывать новые рабочие места, чтобы в наше тяжелое время помогать именно производить эту одежду, помогать нашим ребятам хотя бы одевать их. Нині на «Укрпошстандарті» працюють два цехи. На сьогодні підприємство вже відшило півсотні комплектів тепловідбивних костюмів та за 300 комплектів літнього робочого одягу для рятувальників. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Загалом на Дніпропетровщину переїхали 18 підприємств-переселенців з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей, повідомили в обласній військовій адміністрації. 9 вже почали працювати. Серед них – завод спеціального кріплення, виробництво паперової упаковки та поліетиленової плівки, логістична та швацька компанії. Зараз монтують лінії виробництва два великі заводи машинного обладнання. Крім того, ще 28 підприємств розмістили в області свої склади. Модернізують, аби заощаджувати. У Дніпрі продовжують оновлення вуличного освітлення. Зараз комунальники працюють на вулиці Михайла Грушевського. Тут працівники міськсвітла демонтують старі світильники з натрієвими лампами та зношені кронштейни. Замість них будуть енергоощадні світлодіодні лампи. Крім того, прокладуть її майже 3 кілометри нової контактної мережі. Роботи планують завершити до початку липня. Демонтується лінія стара, яка вже отработала свое время, будет новый, это СИП, самонесущий провод и светодиодные светильники. Сейчас основное направление на перекрестке пешеходные переходы, чтобы безопасность движения. И мы ставим на этих перекрестках ставим двухрожковые кронштейны. Ну, естественно, увеличивается освещенность, стоит два светильника светодиодных. На годину більше. Так працюватимуть від сьогодні більшість міських маршрутів Дніпра. Все через комендантську годину. Про це повідомили у профільному департаменті міськради. Нагадаємо, з 27 червня за розпорядженням голови обласної військової адміністрації у Дніпрі та Кам'янському скоротили комендантську годину. Із суботи вона діє від опівночі до 5. Тому останні машини з кінцевих зупинок тепер відправлятимуться о 22. Подовжений режим роботи електротранспорту по основних маршрутах. Водночас метрополітен працює, як і раніше. Останні рейси о 23-й з обох кінцевих станцій. Розклад руху на кожному напрямку у телеграм-каналі Департаменту транспорту.
Відкриваємо гаманці. Вартість проїзду у громадському транспорті збільшиться. Про це йдеться у проєкті рішення виконкому Дніпровської міськради. Усе через зростання цін на дизпаливо, яке на АЗС вартує майже 60 гривень за літр. Відтак, проїзд у маршрутках номер 9, 77, 90, 92, 141 підвищать до 18 гривень. На всіх інших напрямках встановлять тариф 15 гривень. А ось на соціальних маршрутах вартість однієї поїздки становитиме 11 гривень. Зазначимо, проїзд здорожчав у всіх великих містах України. У Дніпрі ухвалити це рішення збираються на найближчому засіданні виконкому. Перемога понад усе. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов турнір з боксу. Змагання організували міський палац дітей та юнацтва спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою. У змаганнях взяли участь майже 60 юних боксерів різного віку та вагових категорій. На ринзі боксували як дніпряни, так і спортсмени-переселенці. Переможцям та призерам вручили медалі та призи. Очень нравится, что в такое время тяжелое для нашей страны проводят турниры, стараются проводить. Их мало на самом деле, но все же пытаются. Это очень приятно, подтягивает молодежь к спорту. Вот совсем юные участники участвуют и старшие, и это очень хорошо. Возможность показать себя, свое мастерство, посмотреть на других соперников. Вот. А тренерам также присмотреться, потому что с началом войны все, как-то все растерялись как-то. Сейчас у нас есть возможность немножко посмотреть на наши резервы, нашей секции из Донецкой области, из Луганской области детки. Все ходят, занимаются, тренируются. Мы уже месяц тренируемся. Прервался наш тренировочный процесс из-за войны. Ну, вот первые соревнования – это вообще здорово. Українська мрія. Відзавтра «Укрпошта» вводить в обіг нову поштову марку. На ній буде найбільший у світі вантажний літак «Українська мрія». Рашисти знищили її у перший день війни. Нова марка стане символом незламності й волі українців, знищити які неможливо. Основою для ескізу поштової марки став малюнок 11-річної Софії Кравчук з Волині. Дівчинка намалювала повітряне судно, яке летить до зірок, та прикрасила його рожевими квітами. Наклад поштової марки – 3 мільйони. Українську мрію можна буде придбати у відділеннях «Укрпошти» або в онлайн-магазинах. А ще будуть художній конверт та листівка. Погашення штемпелями перший день пройдуть 28 червня в Києві та Гостомелі. А спецпогашення «Українська мрія» у всіх філіях «Укрпошти». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що дивитеся «Відкритий». Ми мужня країна, Україна!